Да, вечер настает, сепары начинают работать. А это чтоб, говорится, чтоб огрызаться мы тоже можем. Ну, ближайшая точка это 350 метров. Война, война в основном начинается ночью. Можна сказати так, з 10 позицій, то вона сама така, та, що ближеться до них і стримує в основному. У нас 90 градусів обстріли їхнього. Ну так, да, це сама така бойова точка, яка стримує противника і обороняє місто Авдіївку, да. Іменно в промки тут, так, да, це сама бойова точка. Ситуація, війна, от, вони наступають постійно, кожен вечір. З вечора постійно починають обстрілювати з різних калібрів. У нас бувають танки, що приїжджають з РПГ, нас кошмарять. Нам приходиться відбиватися, щоб вони не підійшли ближче до нас. І так і утримуємо наш кордон, нашу позицію. Ну, ми окопуємося так, щоб вони не зайшли там з центру, з флагу, з другого, з третього. Щоб ми могли обороняти нашу позицію, нашу територію, яка зараз є на даний час. Кому?